Я має бути звільнений. Двох депутатів із «Слуги народу» затримали під наркотою за рулем. Одного в Києві, одного у Львові. Я питаю, чому ці депутати досі не склали мандат? Чому вони досі не позбавлені прав? Чому вони досі не засуджені? Скільки часу пройде? 5 років? 10 років? Щоб щодо них, поки влада поміняється, щоб вони нарешті відповіли. Так от, коли суспільство і кожен буде бачити, затримали депутата під наркотою, байдуже, ти від партії влади чи від опозиції, в тюрму на 5 років. А вони що хочуть зробити? Вони хочуть легалізувати для себе наркоту, щоб їздити під наркотою і за це не відповідати. А потім ми питаємо, чому ми так живемо. Тому що вони під наркотою закон не приймають у Гашені, тому що вони їздять за рулем у Гашені, тому що вони по життю у Гашені. А нам треба тверезу, адекватну, компетентну, розумну і патріотичну владу. Ну, нам для цього треба спочатку тверезий, компетентний і розумний виборець, який таку владу собі обере. Інакше, як він розбереться, що ця влада компетентна і розумна? Я абсолютно впевнений, що український народ найкращий. Але навіть найкращий народ має право на помилку. І, на жаль, ця помилка була зроблена в 2019 році. Кожен має право на помилку. І кожен має право виправити свою помилку. Я впевнений, що українці її виправлять.